лікарця скоро. Бачите? От, дивіться, будь ласка, на ці лиця. Тому що їх, зазвичай, ви не бачили через свої радіоприймачі і колонки. Сергій Фалендиш, Людмила Руде. Людмила. У нас сьогодні така штука, в день радіо ми з Надією почали заговарюватися. Ми просто готували лаври для вас. Людмила Руденко, радіоведучі, тернопільські, місцеві люди, які прокидали. Ви прокидали нас? Так, звичайно. В 6 ранку треба прокинутися. А я засинав. В 6 ранку? Так, він пролежав до сну, а я... Ти вставала в 6 ранку? Так. Ефір на яку починався? В 7 ранку. На що зараз? А як ти так швидко... Живеш? ...збиралася? А, ну, але це ж на телебаченні треба одягнутися, нафарбуватися. А, вона прикольна, чисті зуби, типу. Прямо вона спала прямо на радіо, типу. Потім готувала їсти, в нас, каже, рубрика, готуємо з людою, типу. І там, замість звуків, типу, постпродакшн. Ну, було гарно, так. Да. Треба згадати. Так, як ви дійшли до того, що ви вирішили, що хочете працювати на радіо? Та це була мрія, я думаю, що Сергія також. Ну, в мене мрія ще Сергія. Це була так. Ну, мрія Сергія здійснилася в люди. Добре, о! Маленька кухонька, мрія Сергія. Ні, справді, в мене це була дитяча шкільна мрія. Я довго йшов до того, я дуже хотів. Я там проходив всякі дитячі кастинги. В 11 класі я пам'ятаю, що працював, така була програма серед шкіл «Шкільний меридіан». Тобто всі школи там збирали ведучих і щось розказували про свої шкільні досягнення і новини школи. Так от, потім згодом якось призабулося, потім я почав грати КВН, ось, і так, знаєте, якось так по сходинках воно все дійшло до радіостанції «Радіо Тернопіль», моєї улюбленої на той момент. На той момент. Так, на той момент. Знаковіше. Так, знаковіше. Ну, це була одна із таких топових радіостанцій, які... А скільки було тоді взагалі радіостанцій в Тернопільській? Тоді було багато, 5, напевно. Ну, якщо взяти місцевих, то було 3. Ось, Ухрадіо, Радіо Тон і... Ну, якщо, Радіо якщо Тернопіль, ще, Ніко. Ну, якщо і Радіо Брехунець ще рахувати, то 5, так, справді. Ось, ну, маю на увазі державне телебачення. Люд, добре, як Фаня, от школи мріє. А я вже, коли Радіо Тернопіль працювала, Сергій Притула, так, Андрій Махно, тобто це Паша Аладін, всі заслуховувалися. І я також дуже мріяла потрапити на радіо. Сергій скоріше потрапив на радіо, так, аніж взагалі, я. Просто мужикам простіше. Ні, ситуація в тому, що, отак, знаєте, якось взагалі Радіо Тернопіль, це була кузня взагалі, ведучих. Дуже багато наших радіоведучих, ті, що працювали на Радіо Тернопіль, зараз дуже кльово працюють і в Києві, і по інших містах. Ось, і я веду до того, що якраз тоді був кастинг на радіоведучих. Нас тоді добрали 4. Це був Влад Волошин, Віталік Тильний із варіатів, я і Сергій Сенів. Тобто наш четверо попало, як то кажуть, в ротацію. Сергія, чесно кажучи. А? Сергій Синиця. Він зараз в Канаді. Так, Сергій Синиця, він зараз в Канаді. Він працював так само на радіо, на Лав радіо працював в Києві потім. Ну, коротше. Ну, так само. Творча людина. Пам'ятаю, десь клас 10-11, я тусувалася на сотні. Але словечко знаю, вона така, бачите, стильна. І ми слухали радіо онлайн, прямо в центрі збиралися, ми слухали радіо Тернопіль, слухали там ці пісні на замовлення, кого вітають. О, привіт, передавайте. Так, це було щось надзвичайне. Освідчення в коханні, треба було вибачення вчителів за те, що пропустили уроки і так далі. Ні, але це все, це просто людина не телефонувала, тоді ж гроші заробляли на вітаннях, от така була справа. Що вони малі, я так розумію. Ось, тобто ми телефонували, нам там писали всякі писульки, ми телефонували до дівчинки і через радіо вибачалися і ставили там її пісню. Так, так. А бувало так, що чоловік десь вип'є, затримається довго і боїться, каже, вибач, прийти, то йде на радіо Тернопіль спочатку. Люда, у нас телеграма, замовляє вітання для дружини і тещі, щоб, власне, настрій підготувати. Ну, і каверзні випадки, що, ну, дзвонили, я пам'ятаю, тур, діджей такий Артур Пілоян у нас працював, дзвонить, ну, це така трохи чорнушка. Ну, це нормально. Ось, телефонує там, доброго дня, а можна там, Степана? Той каже, я вибачаюся, його вже як рік немає. Розумієш, ну така ситуація. Тобто, ну, і, тобто, людина не знала. Тобто це мало бути вітання, але ну так сталося, що.
Угу. Не було вже людини, як рік. Ну, буває, буває всяке, звичайно, що. Як довго ви працювали над постановкою голосів своїх? Скільки навчали часу? У нас взагалі була дуже така клопітка навчання, я би сказав. Лена Науменко, привіт тобі, і Лена Лайко. Це от дві людини. Які... Тетяна Тарасенко. Тетяна Тарасенко. Це, можна сказати, дві-три людини. Ну, з нами займалися дві людини. Тобто ви Лена Лайко і... Освіта. Ось. І Лена Науменко. Кожного вівторка ми збиралися на такий, кажуть, розбір польотів. Ось. Вони нам з диктофона приносили касети, і нам включали, і ми слухали наші помилки. Тобто, і давали нам втику. До речі, я вам скажу, це дуже кльово, що протягом півроку нас муштрували, нам говорили, які ми там маємо помилки. І десь протягом 4 років до мене Лена Лайко забігає, каже: «Фаля!» Каже, я кажу, ти вже 4 роки ти працюєш на радіо? Каже, 4-й рік. Каже, ти що, ви не вимовляєш? Я кажу, так. Так, ти не вимовляєш? Ну, якщо так, якщо дуже попросити, то вимовлю. Або якщо сказати лелека, сенсація зараз і тернопільські преси. Ну і я просто ситуація в тому, що 4 роки ніхто навіть не здогадувався, що я не вимовляю л. Фалю дуже любили, і дівчата там слухачі. Слухайте, ми зараз в прямому ефірі, тут виявляється, що Фаля не вимовляє букву Л. Фаля, скажи лелека. Лелека. Ну, бачите, Мукарчук не вимовляє букву Р, там Парубій взагалі пів алфавіту не вимовляє нічого. Ні, ну слухай, ну ти бах ніколи не запатував. Так, ось. Ти говориш слово «нечість» гарно. Люди, чи були якісь такі слова «паразити», які тебе, яких ти не могла довго позбутися? Дуже багато, але зараз я не можу навіть пригадати, які. З 3 букв. Ні, та я ж дівчинка. В мене була, знаєте, в мене на радіо тоді був було слово «паразит Радіо Тернопіль». Я завжди був... ні, серйозно, я як почав працювати на Радіотон, я завжди перед собою ставив, тобто, частоту. Листочок, там, Радіотон 103,5. Ось, щоб не сказати, не дай Бог, Радіо Тернопіль 106,1. Ну, просто, знаєте, це... Як це так, звичка заклали, вже, так, це звичка вже була. Матюкалися в ефірі випадково? Я ні, але в мене от якраз коли прямі додзвони, прямий ефір, то в мене так проскакували в ефірі, коли немає. Привіт, як справи? Так, ну бувало. Тобто це зразу живий ефір. А от цікаво, знаєте, є дівчата дуже гарно розмовляють. Чи були якісь такі фрази коронні, за якими вас впізнавали? Знаєте, часом ведучі мають, ну телевізійні точно мають такі фрази. Люда! А, та це, до речі, недавно, що таке фото, там є набагато старіші фотографії. Це вже радіостанція «Украдіо». Так. Ось це також познайомилися з справді незвичайними людьми, і з якими ми дружимо Діма, і досі. Діма, ну. Так. І це клас. От, це. Це як ми зрозуміли по чорно-білому фото, воно датоване 1643 роком. Юра тоді пересилала вісточки на фронт. От, ну насправді вісточки пересилали дуже багатьом людям, телефонували, вітали, пропонували руку і серце. А були приколи, коли приходилося дзвонити чоловіку і ведучий чоловік. І говорити слова кохання, це просто... Ну, всякі були моменти, тобто з FM-рандеву. Ну, а якщо от взяти, хто і чим впізнавали... Візитна карточка. Так, візитна карточка. Я пам'ятаю, в мене був такий джингл, там, ну, тобто Джеймс Бонд. Там. Знаєте, Бонд, є там, там музика, Бонд, яка? Джеймс Бонд, Бонд. Фаля, Сергій Фаля. О, точно. В ефірі Сергій Фаля. Тобто таке, в мене, ну, щось не такого сказати. Момент, коли Сергій ще влізався в кадр. Так. Оце от Лаврадіо. Боже, зупиніть, поставте на паузу. А ти це ж ти, так? Так, це так. Я. Ти похожий на муху. Це, реально, ти на Мішу похожий. Так, от. А це, до речі, Санісиний, це якраз Діма Лавров. Зараз от цю прекрасну леді Таня Терехова, так? Терехова, да. А це наша директриса. Ну, тобто, оці всі люди, що зараз є, вони ще й досі працюють на радіостанціях, тобто по інших
Тобто, окей, а давайте далі. Чи у нас є ж фотографії? Так, що у нас є, так цікаво. Це вчора був вечір спогадів, пригадати. Це, до речі, це був останній день народження, мабуть, Радіо Тернопіль, яке кожного року святкували на співачому полі. Так. Я, здається, а де ти тут? Отам от посередині. В жовтій футболці. О, ти бачиш, він такий худесенький, ти його не помітив. Так, я був такий худесенький, просто журбесичок. Я шукаю просто людину, ну, трошки важче. Це на Ухрадіо я брав інтерв'ю в діджей Костянтин Озеров. Тоді ми, до речі, презентували ремікс на «Файне місто Тернопіль». Кльовий ремікс, до речі. Так, дуже кльовий. До речі, інтерв'ю з якими зірками були найбільш хвилюючі? До речі, я на Радіо Тон дуже багато проводив інтерв'ю, якось мені так довірив. Ось я просто тебе не шкода було врати. З фронтменом гурту Медхедс Краснооким проводив, з «Друга ріка», як їх? Ну, скажіть мені. Харчишин, Валерій Харчишин. Так, не пам'ятаю, ну, був... Браття Борисенка. Таке, ну, тобто всякі були. А в тебе, Людмила, які були? А в мене і Олег Винник, і... На цьому можна закінчити. І Дмитро Шуров, «П'янобой», і «Антитіла» Тарас Тополя. Тобто всі ті, ну, тобто кого я люблю, хто мені подобається, музика, і, власне, це просто дуже знаково, класно. Це дуже добре. Дуже добре, що тобі подобається Олег Винник. А, Олега Винника я вже полюбила після інтерв'ю. Насправді, я не дуже орієнтувалася в творчості, але я ретельно підготувалася. Кожен в нашому сучасному світі до пори до часу орієнтується в творчості Олега Винника. Так. Але до кожного в житті він прийде. Повірте мені, знаєте, я просто знаю трохи більше. Цей жарт, кажуть, що там Зеленський, Букарчук, ну це ще до виборів, маю на увазі до оголошення тих кандидатів, хто буде, там Зеленський, Букарчук претендують на крісло президента, поки свою кандидатуру не подав Олег Винник. Приблизно ось так, знаєте. А він, до речі, тільки зайшов і відразу з поцілунком до ведучої, і думаєш, як ти можеш йому задавати якісь погані запитання, нічого розумієш? Я думав, зайшов в студію і сказав, я не йду. Я дивлюся, а він вітає. Друзі, сьогодні говоримо про радіо, у нас в гостях радіоведучі Сергій Фалендич, Людмила Руденко. До цієї теми повернемося після нашої постійної рубрики. Енциклопедія краси. Будете красиві, як Надя, дивіться уважно. І як Людмила. От бачите, як от професійно починають ефір. Вони привикли, що треба кнопочку нажати. Це все через те, що ми сьогодні говоримо про радіо. Сергій Фалендич, Людмила Руденко. Не за ваші незмінні, а покірні слуги. Колись я слухала цих молодих людей і думала, о, це такі недосяжні якісь зірки. Вони такі стрункі, красиві і неповторні. Насправді недосяжні. Тобто зараз можна зайти на сайт будь-якої радіостанції і подивитися веб-камеру, що там робиться в ефірі. Тоді колись такого не було взагалі. Тобто ми працювали з таких допотопних комп'ютерів. Ось, ну пам'ятаю. Ну слухай, на той момент вони теж були допотопні? Ні, ну на той момент це було дуже. Ну, одним словом, тобто... Ну, все було таке... Якщо взяти місцеву радіостанцію і станцію, там, яка транслювала з Києва, то, звичайно, що рівень апаратури, рівень техніки був дуже, ну, дуже відрізнявся. Добре, а чи були якісь в ефірі у вас курйозні моменти, якісь провали, можливо? Ну, щось таке, що запам'яталося і з чого можна зараз посміятися? Типу, як люди? Все. Я просто якраз пригадала цей момент, коли також в прямому ефірі вранці вітання для якоїсь прекрасної жінки. І це ж у нас на Галичині модно такі вірші величезні, там троянди вірності. У день, коли тебе побачив. Ні, чи лілії вірності, троянди кохання і так далі. Ось, і це ринковий час наша директорка Оксана Яциковська, вона слухала завжди гороскоп вранці, і, звичайно, вітання, то все знали, що про що ми з Андрієм говоримо. Ми могли навіть говорити про пиво, яке може допомагати цілющим для того, щоб гарний був бюст. І жінка, яка їхала за кермом, вона каже, я пропустила поворот. Секундочку. Так, тепер ми нікуди вже не спішили.
Про біус. Поговоримо про біус. Тобто у нас завжди було інформативний, цікавий ранок. А тільки біус? Ну, всілякі були новини, корисні для наших тернополян. Ну і поміж то вітання. Ми знаємо, що всі нас слухають і ретельно до цього готуємося. Телефонуємо до іменинниці, її там також розбудили, вона на зв'язку. Коли я починаю налаштовуватись на те, що буду читати дуже довгий вірш, я чую сьогодні в наушниках, чую, та от сьогодні тільки 50. Багато. Я чую такий незвичайний якийсь скрип і вигляд мого незмінного напарника Андрія Махна, який отакі очі великі і тримається за стілець, який просто провалюється в кріслі. І мене просто розриває сміх, а я сміятись не можу, і це зворотня реакція, знаєш, коли ти плачеш. І я така, вірності, і це просто було ще неймовірно. А це найважче в таких ситуаціях, коли дуже смішно говорити серйозно. Ну, все одно, тобто, у нас не були такі, у нас були більше розважальнішого характеру програми, тобто, то можна було і сміятися, можна було і плакати, тобто, ну, не було такого якогось, тобто, межі. Це не серйозні новини, це не кримінальна зв. Так, ні, звичайно, були і різні моменти. От на рахунок гороскопу, я пам'ятаю, у нас саме ж Іван Круп'як записувався. Це логічний гороскоп, майстер. А кожного понеділка записувався, і хтось чисто випадково закрив ту папочку, ну, тобто, де він записувався на цілий тиждень. А у нас такий був Юра Ісаєв, звукорежисер, тобто, який це все монтував. Ну і що робити? Немає ефіру, а він вечір завжди приходив, тобто немає гороскопу. А Оксана Богданівна, директриса, вона слухає. Що він робить? Що він робить? Заходить в інтернет, скачує гороскоп, слухає десь там і інші ефіри, як там говорить Круп'як, і словами Круп'яка начитує гороскоп. Тобто навіть ніхто не згадався, що це Іван Круп'як. Ну, це не Іван Круп'як. Ну, коротше, такі були казуси. Так може його і не існує? Так, сонечко зійде рано. Але не всіх сонечко зійде рано. Буде всі сонечко. Давайте трішечки послухаємо ефіру. Давайте. У нас є аудіо Людмили. Аудіо Людмили. Аудіо. Запис. Ех, як люблять жінки отримувати компліменти, і як хочеться, щоб їх коханий чоловік завжди казав на неї королева. Більшість тернополянок, справжні королеви, справжні красуні, зараз чепуряються, збираються на роботу, можливо, вже більшість і вже на своїх робочих місцях, і намагається гарно відпрацювати для того, щоб день був справді вдалим. Я вам бажаю тільки успіху, тільки хорошого настрою, тому що коли хороший настрій, тоді все вдається набагато краще. І гарно провести цей день у нашій компанії. Для вас то чого не змінилося? Бажала вам гарного дня. Сьогодні ми знову хочемо тобі надати цю можливість і попрощатися з нашими телеглядачами і от завершити наше шоу «Бикайся». Давайте якось гарно, так традиційно, як ви завершили на радіо. Ну от не встигла, на жаль, це не радіо, станція. Ну що, дорогі мої, і всі тернополяни, ті, хто нас дивиться далеко-далеко, десь за межами нашого міста, ви прекрасні, творіть, живіть, усміхайтеся і любіть тих, хто поруч. І подивилася на мене. Тому що ти говориш. Все, друзі, всім гарного дня. Тому що ми Микайся говорили про радіо. Людмила Руденко, Сергій Фаленеш, Надія Янець. Все, па-па. Па-па.